Сьогодні проходить чемпіонат України з пауерліфтингового жиму лежачі станової тяги, підйому на бізепс та багатоповторному жиму. Традиційний турнір для Харкова, який проходить на початку грудня, цього року зібрав велику кількість учасників з різних куточків України. Багато сильних спортсменів, дуже приємно відмітити те, що люди готуються, показують найкращі результати, прогресують, розвиваються в спорті та намагаються становитись краще. Окрема благодарність спортивному клубу «Організм» за предоставлене приміщення та допомогу в проведенні змагань. Я сподіваюся, що наступного року у нас буде більше стартів, більше учасників на змаганнях. Багато спортсменів будуть продовжувати ставити рекорди України та особисті рекорди. Бажаю всім мира, процвітання та гарного настрою. Проєкта феноменальний життя, рекорд України, абсолютний рекорд України, 250 кг. Це рекорд серед всіх федерацій, абсолютно сильніше, рекорд України. Хочу прежде всего поблагодарить Петра за то, что он организовал такие достаточно значимые соревнования в тяжелое время. Это действительно нелегко, так как я сам много раз их организовывал, я понимаю, какой труд проделан. Что касается выступления, спасибо Богу, все удалось. Основной момент и основное мое задание было на эти соревнования обновить рекорд Украины. Вот, что я успешно сделал. Надеюсь, что в будущем еще смогу, может быть, порадовать вас новым рекордом. Спасибо большое нашим военным за то, что мы можем сегодня здесь собраться и устроить такое спортивное мероприятие. Дуже раді бачити сьогодні таку велику кількість людей на змаганнях. Спортсмени всі дуже сильні, активні, раді, що нарешті можуть долучитися до додаткового заходу, скажімо так, свято спорту. А я теж дуже рада, приїхала з Полтави, дуже рада, що можу виступити в такій дисципліні, як підйом штанги на біцепс. Маю надію поставити черговий рекорд. Сподіваюся, що мені це вдасться. А також бажаю усім спортсменам, що тут присутні, успіхів і теж нових рекордів. Сьогодні прийшов на соревнования РАВ-100. В качестве зрителя. Вчера только приехал в отпуск на две недельки и увидел, что проходят соревнования любимой федерации. Пришел посмотреть, порадоваться за ребят. Очень рад был многих увидеть. Ребята все молодцы, тренируются. Ну, мы для этого там и умираем, чтобы ребята здесь могли выступить и продвинуть дальше наш любимый вид спорта. Поэтому, парни, тренируйтесь, держитесь и вливайтесь в ряды третьей штурмовой. И, конечно, огромное спасибо нашему энтузиасту Петру Тищенко, который все это может организовать для всех, этот праздник спорта в наше тяжелое время. Это дорогого стоит. Петруха, удачи тебе во всем. Все будет пауэрлифтинг. Очень рад присутствовать на великолепном турнире. Спасибо Петру Тищенко, что в такое непростое время мы можем наслаждаться спортом, развивать спорт и ставить личные рекорды. Сегодня от меня выступало 12 ребят, я развиваю пауэрлифтинг, выступало 3 человека в пауэрлифтинге, 3 в жиме лежа, все остальные были в становой тяге. И молодежь, и ребята уже постарше, которым уже 35-40 лет, все поставили сегодня рекорды. Еще раз хочу выразить благодарность Петру Тищенко. Всем мира, добра, слава Украине! Клуб «Організм» дуже радий вітати учасників зі змагань з пауерліфтингу. Двері нашого клубу завжди відкриті як для починаючих спортсменів, так і для професіоналів. Всім учасникам цих змагань хочу побажати міцного здоров'я, миру та нових перемог. Наш клуб створює найгарніші та найкомфортніші умови для занять спортом. Чекаємо усіх в «Організмі».